Сьогодні душу украють події, що відбуваються на сході країни. Кожного тяжко на душі, тяжко жити. Але сьогодні, як ніколи, ми повинні перебороти страх і вибороти перемогу. Нашим хлопцям край потрібна наша будь-яка підтримка. Допомагаючи армії, ми з вами рятуємо життя і боремося за майбутнє країни разом з нашими хлопцями, які сьогодні там, на передовій. І тому всі ми, хто не там, повинні допомагати нашим землякам, чим може. На жаль, наша країна не може забезпечити всім необхідним, чого потребують наші військові. Коли армію підтримують прості люди, вона стає по-справжньому народною, каже депутат Київської обласної ради Микола Степанович Каплун. Микола Степанович з перших днів військових дій активно підтримує учасників АТО. Прийшов 2014 рік, вся наша держава і всі люди були, якби назвати, у напруженні, очікуючи кожен день тих новин, які відбуваються на сході нашої держави. Ну, і якщо сьогодні ми бачимо волонтерський рух, він всеціло підтримує наших воїнів, які знаходяться в зоні АТО. Перших наших 66 чоловік, які пішли служити у зону АТО, це воїни з Володарського району. Що хотів би я сказати? Це не тільки я, в цілому Володарський район, наші працівники аграрного сектору, тобто керівники, до цього віднеслися із розумінням. І особисто ми, будемо говорити, як мої три організації, вже багато писали це у газетах і по телебаченню, це було сказано, були закуплені і бронежилети, і ті всі спальні, будемо говорити, необхідні спальні мішки, одежа. А в цілому на зону АТО ми зразу віддали у зону АТО з ФК ЛТД автобус ПАЗ, який місяці 8 надавав допомогу при перевезенні воїнів. Але на сьогоднішній день, вже місяць назад, він був пошкоджений, згорів. В його попав снаряд, але всі залишилися живі. Потім у серпні місяці ми передали у 72-гу бригаду автомобіль «Урал», який для медичної допомоги, для вивезення, будемо говорити, тих 300-х і поранених, і для того, щоб вона була, це автомобіль, який був оснащений для медичної допомоги. В цілому, будемо говорити, нами особисто, сьогодні волонтерський рух, наші, буде художня самодільна, з'їздила у Білу Церкву, у госпіталь. Ми передали, я знаю, біля білизни для воїнів, це біля 500 комплектів, і там цих рушники для того, що це ж теж гігієна воїнів повинна бути на певному рівні. На сьогодні йде призив, воєнкомат звернувся буквально після Нового року, ми купили їм сучасний комп'ютер і все, що для його, і ті програми, для того, щоб всіх наших будемо рити воїнів, які є не воїни, а у нас людей, хлопців, які готові ще служити, і зараз буде три призова, тому що дуже великий об'єм роботи зараз в воєнкоматах. Ми вже надавали їм допомогу, цей раз така була просьба, ми закрили ці питання, щоб покращити їхню роботу. З трьох господарств – ТОВ ФК-ЛТД, ТОВ «Зеніт», ТОВ «Ропа Агросервіс», які очолює Микола Каплун, учасникам АТО було надано допомогу майже на 200 тисяч гривень. У розмові Микола Степанович відзначив, що гарно налагоджена співпраця 72-ю окремою механізованою бригадою. Ми співпрацюємо із, допомагаємо 72-й бригаді Білоцерківській, яка рядом з нами знаходиться тут. Перед Новим роком стало питання по ремонту їхнього автомобілів. То ми скора допомога, яку вони пригнали до нас. Ми до Нового року відремонтували мотор, відремонтували ходову частину. Вона вже готова
до виконання своїх обов'язків. Зараз ми стоїмо біля автомобіля ГАЗ-66. Також був проведений ремонт двигуна і зараз закінчуємо ремонт ходової частини. Ну, на всі питання, які потребують сьогодні, от, будемо людьми, як волонтери можемо допомогти, ми це допомагаємо із душою і з повагою серця, тому що сьогодні цей волонтерський рух, який є на Україні, він, будемо говорити, підтримує наших бійців, які є на Сході, і наші воїни, будемо говорити, раді всім цим цій допомозі і тим, будемо говорити, малюнкам, що дітки передають і так далі, і підтримують їх, їхній бойовий дух, і вони так з повагою відзиваються про ці добрі вчинки, які люди, які сьогодні знаходяться у більш тишій зоні, де працюємо, і не забуваємо про них, і хочемо, щоб у них все було добре, щоб вони були живі, здорові, і наш, і в нас, в цілому на Україні був мир, спокій і благополуччя. Директор автопідприємства ТОВ ФК ЛТД Анатолій Іванович Нечепуренко відзначив, що автомобілі дійсно потребували капітального ремонту та значної фінансової підтримки. Я б хотів би сказати кілька слів, що машини прийшли справді в такому технічному стані, що втребувалася фінансова сторона. Микола Степанович, не дивлячись на всі негаразди, значить, знову ж таки направляє кошти на ремонт і все. І особливо хотів би відзначити тих людей, які, не рахуючи, що це вихідні дні, субота, неділя, приходять, ремонтували цю техніку. Це моторист Мельник Сергій, це водій Іванько Олександр, це водій Пташниченко, присутній біля нас. Значить, і будь-кому доручиш яку справу, значить, вони справді відносяться до того, що це захисники є. З уст учасника АТО Валерія Ткачука від імені медичної роти 72-ї окремої механізованої бригади на адресу Миколи Степановича та всього колективу ТОВ ФК ЛТД пролунали щирі слова вдячності за допомогу в ремонті автомобілів. Валерій Ткачук висловив сподівання на подальшу підтримку. Щиро дякую Миколі Степановичу та всьому колективу ФК ЛТД за надану підтримку в ремонті техніки автомобілів медичної роти. Надіюсь, що ми так далі будемо працювати з ними. Щиро дякуємо, велике спасибі.